снаряд града просто в даху. Мене беруть в полон денерівці і вирізають мені шкіру на лівому плечі, тому що у мене там тризуб. Ті чо, блін, говорю, роздіться, віддати себе, у мене нечого тобі віддати. Я була в цьому полоні десь 7 чи 8 годин. Да я тебе сейчас здесь завалю. Я говорю, а, ну ты, говорю, да, конечно, говорю, женщина, ну ты можешь завалить. Пані Аліно, я вас вітаю. Вітаю вас, пані Даринил. Ваше життя «Русський мір» прийшов у 2014 році, і ви, як працівник культури, дуже добре, я думаю, відчували на собі оцей і моральний тиск. Розкажіть, будь ласка, як все починалося? Ви знаєте, я особисто з «Руським миром» зустрілася просто 1 березня 2014-го, коли була на сесії в Донецьку, і почалось захоплення облдержадміністрації перший раз. А менший син, він тоді був на курсах в політехнічному технікумі, і ми мали зустрітися з ним на площі для того, щоб їхати разом додому. Тоді, коли почалось захоплення облдержадміністрації, я злякалася за дитину, вийшла на площу, але я його не знайшла там. І вийти звідти просто було неможливо, тому що це дуже страшно, коли тебе толпа людей, вона така потік, знаєте, бурхливий потік, він тебе захоплює, і ти не можеш йти туди, куди тобі треба. Ти йдеш туди, куди тебе несе толпа оця, цей потік. І донесли до самої облдержадміністрації, якимось чином, дивлюсь, стоять поліціянти, тоді ще міліція, да? І дивлюсь, якісь журналісти поруч зі мною, а це було російське телебачення, дуже чітка руська річ, яка розказувала о том, що відбувається захват Донецької облгосадміністрації. І от поруч з такими журналістами я почала просуватися, тому що я бачила там вихід. І вони пішли до облдержадміністрації, а я між поліцією вийшла на дорогу, на якій вже не було людей, не було очеплення якогось. Я побачила, що виводять якраз мера Донецька з облдержадміністрації. І я пробігла туди по доріжці. Вперше мені дуже стало страшно, тому що люди, які знаходились поруч, звісно, вони говорили російською, і це не та російська, якою говорять Донецьку, а вона так само особлива, в кожному регіоні своя російська. А по-друге, дуже було страшно, тому що люди, які поруч з тобою, вони далеко не підтримували Україну, і вони дійсно звали «Русський мір». Щити, мужики, щити, віддаємо! Віддайте щити! Щити, віддаємо! На другий день я прибула на нараді в райдержадміністрації. Коли голова райдержадміністрації сказав, у кого будуть які відомості, я піднялася і сказала про те, що вчора чи позавчора було захоплення облдержадміністрації. І повірте мені, це дуже страшно, коли з тобою поруч толпа, яка тебе несе. Я точно знаю, що у нас тут була, є і буде Україна. І просто звертаюся до всіх колег з тим, що, будь ласка, давайте берегти себе, своїх рідних і нашу неньку Україну. І тоді вперше перед всіми працівниками культури району я сказала, запам'ятайте, отут була, є і буде Україна. Іншої країни тут не буде. Тому якщо комусь щось не подобається, заяву на стіл, ідіть в Росію, куди завгодно. Але тут буде Україна завжди. Коли прилетіли гради в липні місяці, то перше, що я прийшла, я в палацку, будинок культури, тоді він районний був, він провідний, він центральний для всього району був. Зараз він центральний для громади вже нової, знов створеної. Коли прийшли, а там град був,
снаряд града просто в даху бібліотеці. І ми знімали такий мініор був Ігор. Я точно знаю, що він з міста Києва. Каже, треба ж його витягти. Я кажу, так давайте витягнемо. Він каже, ну як його з даху з того витягти? Ми витягуємо. Знайшли там стрімянку, поставили. Він витягує той снаряд обережно. Ну, подивились, там не було цього самого заряду, тобто він розірвався, але він достав снаряд і каже, ви знаєте, я не знаю, хто оберігає ваш будинок культури, але коли град попадає, а тут бібліотека, тут книжки, тут мало би вигоріти все вщент. Навіть нічого не запалало. І тоді треба ж акт підписати, заходимо до мене в кабінет, а у мене в кабінеті стоїть лялька-мотанка, яку мені подарували, до речі, бібліотекарі на день народження самі робили і подарували, і назвали її Аліною, моїм ім'ям. І ви знаєте, він подивився і каже, а, ну ось ж вона стоїть, Берегиня. Ну, а як ви жили в окупації? Як ви працювали в окупації? Ми розуміємо, що вас же не всі підтримали, напевне, і колеги. Можливо. Те, що не всі підтримували, це 100%. Ще один був такий випадок, коли на апаратній нараді сидимо, і голова райради каже, треба познімати всі прапори, щоб от тут зайдуть війська, щоб не було того, що порвуть наші флаги. А я кажу, ну, він каже наприкінці наради, які будуть питання? Я піднімаю руку, він каже, так, Аліна Валентинівна. Я кажу, ну, у мене на будинку культури висів прапор України і висить. Він же буде висіти, правильно? Вони підстрибнули вдвох, два керівника. Сказали, так. Цим було зрозуміло все те, що я не зніму той прапор з нашого закладу. І ми його дійсно не зняли, навіть до того моменту, коли почалося звільнення Мар'їнки. Вас намагались взяти в полон? 24 травня 2014 року. Ви знаєте, що 25-го мали бути вибори президента. Наперед, ну, от за 1.5-2 місяці до того, як були вибори, окружна комісія розміщувалася в закладі культури, в цьому ж районному будинку культури. А на першому поверсі у нас був відділ культури. І мені сказали, тут буде окружна комісія. Ну, звісно, я ж не можу керівництву сказати ні. Окружна комісія була, і головою окружної комісії тоді був мій добрий знайомий. Вона працювала. І тут вибори. Я знаю, що буквально напередодні мала би привезти бюлетені. О 6-й ранку мене дзвонить телефон і каже мені якийсь чоловік, значить так. Слушай меня внимательно. Если через 5 минут тебя не будет в ДК, здесь взлетит все наверх. А тебя мы привезем и так. Поэтому у тебя 5 минут. Субота. Я не знаю, що робити. 6 ранку. Ну, в такій ситуації я була один раз. Звісно, я збираюсь швиденько. Чоловік каже, це хто? Я кажу, я не знаю, хто. Я викликала таксі, приїхала таксі, я доїхала до будинку культури, виходжу з таксі, добігаю, стоїть заступник начальника міліції районної і людина в військовій формі. І він каже, представитель Донецької Народної Республіки ГРЕК. Я кажу, значить так, представитель Донецької Народної Республіки. Сейчас ты улыбаешься мне, говоришь приятные вещи, и мы, говорю, разговариваем. Я здесь буду руководить. Я говорю, хозяйка здесь я, поэтому я здесь буду руководить. Я не знаю, що, ну, я просто, от мені коли кажуть, ти думала, що ти говорила? Не знаю, я не знаю, я не думала, мабуть, тоді, що я говорила. Тому що я навіть не розуміла, що я сама прийшла сюди, і коли вони вже... Завели мене в палац культури, ну тут вже вони руки за спину, і давай на другий поверх, і давай показуйся. А я розумію, що я знаю, де ключі, але ж я не можу віддати ті ключі.
І я заходжу в приміщення, в якому була частина нашої територіальної комісії. Дивлюсь, лежить список з список людей, які працюють в наших на виборчих дільницях. І коли вони відвернувся цей грек, я так думаю, стоп, я зараз трошки закатаю декілька листочків, щоб, ну, я розумію, що не можна, щоб ці люди потрапили. Я тільки декілька листочків забрала, всі інші списки, вони побачили, що я щось роблю. Вони забрали ту папку і почали виносити все на вулицю. І от коли тільки я зайшла туди, розмова по рації така. «Смотри, не перепугай ребенка, у него ребенок в домі. Бери Валентина». Той каже, я не знаю, где он, там все закрыто. Я тільки пізніше узнала, що от я приїхала сама, а Валентин – це голова територіальної комісії окружної, і він не брав просто трубочку, і за ним приїхали. От оточили будинок п'ятиповерховий, поруч три п'ятиповерхівки, які бачать це все. Люди попадали, не знають, що робить. І його забрали з будинку, від родини. Звісно, дитину перелякали дуже сильно, його привезли сюди. Але коли його привезли сюди, він бачить таку картину. Я не бачила, що він приїхав, він бачить таку картину. Це ще один там, Соболь, здається, їх грек, Чеміріс, Соболь – це три позивних, яких я запам'ятала з тих, хто був. І один з них каже, «Эту тряпку я теж винесу». Прапор України. Я кажу, ні, це моє. І кладу в сумочку. Ти що? Я говорю, слышиш, ти сюди прийшов, зачем? Забрати мої матеріальні цінності? Пішов вон отсюда. Говорю, це мій флаг. Он, говорю, у мене на балансі числиться. А скільки він стоїть? Я говорю, 300 гривень. Я тобі заплачу. Я говорю, от коли заплатиш, тоді ми з тобою будемо розмовляти. Поклала в сумку. Ну, я зверху зразу списки оці три листочки. А тоді оцей прапор поклала в сумку. А тоді, ну, це вже було пізніше. Це, мене цей прапор, до речі, зараз він зі мною тут в Дніпрі. Це тоді Валентин каже, мене заводять, а вона каже, прапор в сумку ховає. Він ззаду знімає цей предохранитель, я тобі, каже, не дам. Я кажу, в сумку, все. І далі я навіть, от я не згадаю, яка була така фраза, що він каже, да я тебе сейчас здесь завалю. Я говорю, а, ну ти, говорю, то, конечно, говорю, женщину ти можеш завалити. Рот закрой. Ну, і от тут вони вже дійсно затвор передернули, Валентин там усів під дверима. Він каже, все, думаю, дома не завалили. Каже, зараз із-за нього дури і мене тут застрілять. Тобто вони вам погрожували зі зброєю? Вони погрожували, але ну, за, от, я була в цьому полоні десь 7 чи 8 годин. Але за цей час тричі вони... тричі погрожували. Він почав погрожувати мені. Я віддай техніку. Я кажу, я не знаю, де вона. А техніка, це ж комп'ютери. Я знала, я розуміла. Я просто, ну, я не можу все здати просто. Я кажу, я не знаю. От тільки ці кімнати, тільки ці. Має бути техніка, немає техніки. Ні, ти не здаєш. Я говорю, ти чо, блін, говорю, роздеться, віддати себе, у мене нечого тобі віддати. А він, та ти мені не нужна, я тобі, говорю, техніку дав. Нету техніки. Ну, говорю, пошли, я тобі свій робочий комп'ютер віддам. Тобі, говорю, мій робочий нужен. Їм не потрібен був мій комп'ютер. Їм просто потрібна була техніка окружної комісії. Не давала, а третій раз, от це був другий раз, а третій раз, це коли вони по сходах спускалися, я кажу, от мені цікаво, Україна скоро сюди прийде, а що ж ти, тварюка, тут будеш робити? Я просто не знаю, як же ти, сказала нецензурне слово, будеш жити в цій країні? Кажу, ти ж падла зрадник. Він повертається у мене.
Це третій ще був один. Да. Повертається, передергує затвор і каже, ну давай. Кажу, а тепер покажи, як ти вмієш стріляти по жінкам. Я би тебе зараз завалив. Завали. Зато я точно знаю, що я, кажу, не зрадила, а ти зрадив. І в цей момент піднімався один з цих, а він каже, слушай, та ти з цією больною не розговарив, вона взагалі дура набита. Ну, слава Богу, що так. А ви знаєте, яка доля потім була тих людей, які вас захопили, от саме ці троє, які вам погрожували тоді в будинку культури? Ви знаєте, я не знаю, яка їх доля. Єдине, що 14-15 рік, коли я дивилася по телебаченню або слухала, і кажуть, от грек, я його голос, я його, якщо мені зараз включити його голос, я його моментально, я просто зразу його згадаю. Тому тільки з одного, от з багатьох перемовин, які були перехоплені, тільки один раз я сказала, оце грек. А то раніше були, можливо, там декілька цих греків, я ж не знаю. Але тільки один раз я чула, коли цей грек розмовляв, вони там знову-таки щось казали по захопленню аеропорту. Що ви робили 24 лютого? Яким почався ваш день? Я проснулася від того, що я почула вибух. Встала, подивилася по вікнах. Я ж досвідчений вояка, да. Подивилася. Та ні, немає нічого. Може, то мені приснилося? Ну, може. Ну, такі ляжу ще полежу трошки, бо 5 година ранку. І я просто відвертаюся від одного вікна і бачу інше. І знову чую вибух і спалах. Я розумію, що це вибух. Але де вибухає поруч військова частина недалеко від нас. Я розумію, швидше за все, що це військова частина. І починаю шукати інформацію. Але моє перше відчуття було, ну що, війна? Знову? Ні. А 2014 року війна. Але, от, знаєте, якось не було такого відчуття. Можливо, тому що воно якось взагалі по-іншому енергетично було. А от зараз, коли о 5 ранку, і коли от другий вибух, і я розумію, війна, а от тут серце просто воно стислось дуже сильно. І я сама для себе намагаюся зрозуміти, яке найперше моє відчуття було після того, як я сама собі сказала, що це війна. Біль. Але цей біль, це не фізичний. Це, я не знаю, як кажуть, як болить душа, ну, швидше за все, що от такий біль. Що робити? Тобто потрібно заспокоїтись. І самі для себе прорахувати наступні кроки. Якщо будуть стріляти, де я можу знайти укриття? І наскільки це довго затягнеться? Як напередодні виїхав з Мар'їнки, а він у мене працював в Мар'їнці всі ці роки, я в Краматорську, він в Мар'їнці. Буквально він вчора ввечері тільки приїхав на Дніпропетровщину до дітей. І я подзвонила, кажу, Сережа, війна. Він каже, я вже знаю, приїхав мій брат. І каже, ви що спите, війна почалась. Тобто ви були в Краматорську? Я була в Краматорську, так. Як швидко ви виїхали з Краматорська потім? Ну, ви знаєте, я з Краматорська виїхала 25-го числа. І то тому, що в мене дуже на цьому наполягав чоловік. Наполягав з декількох причин. Він знає, що моє відчуття от таке загострюється дуже сильно під час боїв. Тобто тут я вже порву кожного, як то кажуть. По-друге,
він знав настрої людей, які тут проживають недалеко. Тобто я ранком вийшла з собакою гуляти о 6:30, я гуляю, у мене квіточка синьо-жовта на моєму пальто, і я йду, розмовляю з ним по телефону, йде жіночка і каже: «О, цвіточки уже навісілі, нічого собі». В таких випадках я дуже агресивна. Причому я не можу сказати, що я агресивна, тому що мені люди не подобаються. Мене фраза бісить. Цвіточки сині-жовті повісілі. Що значить повісілі? Це взагалі Україна. Інколи, коли звучать такі слова, я взагалі вмію контролювати свої емоції, але тут ні. От. Звісно, я не сварилася, але чоловік це почув і каже: далі йди, гуляй з собакою. Він розуміє, що я довго тут не промовчу. Тому 24 числа на роботу ми прийшли на ранок, спакували всі речі, техніку, все, що потрібно було, тому що якщо ми протягом 15-16, з 15 по 22 роки ми формували наше управління, створювали обласні заклади, тому що управління культури – єдине управління в Донецькій облдержадміністрації, яке не переїхало 2014 року на територію підконтрольної українській владі. Позиція зрозуміла. Єдині, хто не переїхав. І от коли, і мало того, вони не дали можливості виїхати працівникам інших закладів. Тобто вони їх таким чином налаштували, що всі мають залишатися тут, на Донеччині, всі тут будуть працювати. Росія нам поможе. Це такі ключові для них меседжі були. І, звісно, от тут потрібно було створювати, і створювали, і це стягували все докупи. Скільки коштів було виділено і для Центру кіномистецтва. Через у мене люди, які не музей, Донецький обласний художній музей, вони не отримували заробітну платню 16 місяців. Вони отримали першу зарплату на 17-й місяць. За всі місяці роботи, бо вони працювали, вони зберегли фонди, наскільки могли от філії. Краєзнавчий музей не отримували заробітну платню 25 місяців. Але відновили роботу, виплатили людям. Люди за свої кошти певний час сплачували світло, електроенергію, щоб не відрізали в музеї, тому що хоча б якось треба зберігати те, що маємо. Ось ви зробили татуювання. Татуювання зробила 2015 року, але у мене є така передісторія. З 14-го року я хотіла зробити татуювання тризуб, але я хотіла зробити на лівій лопатці, і такий великий. І коли почалася війна, мені почали снитися одні й ті ж сни, що мене беруть в полон денерівці і вирізають мені шкіру на лівому плечі, тому що у мене там тризуб. І мені чоловік сказав: ніякого татуювання ти робити не будеш. Тобі зверху кажуть: не можна. Я кажу: добре. Але 15-го року приїхала в Маріуполь, відновлювала роботу Національної спілки художників України в Донецькій області. І одна з художниць, вона займається, вона майстер тату. Крім того, що вона художник, вона майстер тату. І я розповідаю, що зробити хотіла, а вона каже: так давай ми тобі зробимо. Так давай, кажу, і ну, навіть просто ніхто не думав, що я буду робити тату. Вона каже: а де? Я кажу: от тут. Ну, не на плечі вже там, а от тут на лівій руці. І вона мені зробила не тату, але воно мало бути синьо-жовтим. Чомусь, ну, воно було синьо-жовтим, чомусь шкіра жовтий колір виштовхує. А я ж так не можу, у мене тризуб, він має бути нормальним. Тоді вже робили коригування, зробили. Що ви зробите, коли перемога буде, а вона буде? Ой. Ну, по-перше, я обійму людей, яких я давно не бачила.
Я обійму тих, хто з якихось причин, вони не зрадили Україну, але вони не можуть бути поруч. Я хотіла би, чомусь останнім часом мені хочеться, щоб в нашій родині з'явилася така маленька кав'ярня, в якій би прийшло там 2-3-4 чоловіки і змогли просто сісти випити каву, з'їсти якийсь круасанчик. Тому в мене і ця мрія з'явилася, повірте мені, от десь місяці, мабуть, 1.5-2 тому, швидше за все, тому що я дуже хотіла би просто своїх друзів побачити поруч за філіжанкою кави. Тому я думаю, що це я зроблю. І це буде у Краматорську? Це буде... Я просто знаю, що перемога, вона буде... Це буде повне звільнення України. І це буде в нашому вільному Донецьку. Або в Мар'їнці, яка на сьогоднішній день зруйнована наполовину. Або в Маріуполі, який я дуже люблю. І в будь-якому випадку я повернуся туди, де моє серце. Дякую вам. Нехай все справдиться.